Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувались і сказали: «То хто ж тоді може спастись?» Поглянувши на них, Ісус промовив: «Для людей це неможливо, а для Бога все можливо». Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоби судити 12 племен Ізраїля. І кожен, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими». Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Воістину кажу вам, важко багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Сьогодні чуємо теж дуже цікаві слова, і з однієї сторони можна подумати, що Ісус в сьогоднішній Євангелії засуджує всіх багатих людей. І це викликає здивування учнів. «Хто ж тоді може спастись?» – питають вони. Але насправді Ісус дещо інше хоче нам сказати. Давайте подивимося. Ісус мав, крім того, що Він мав своїх бідних друзів, людей простих, це були учні, рибалки, ремісники, прості селяни. Також, якщо пам'ятаєте, ходив до митників, ходив до сотників, які були дуже багаті люди на той час, з високими прибутками. І він з радістю приходить до них, їсть з ними, розмовляє, зцілює і викликає в нас здивування трошки. Що ж він, якщо він до них ходить, з ними розмовляє, з ними споживає вечерю, їх зцілює, що він має проти цих людей? Ісус засуджує відношення цих людей до багатства, їхню прив'язаність та жагу збагачення, що ще, їхнє ставлення до грошей, а також до своїх статків, які вони ставлять на місце Бога. І тому, звичайно, ці люди хочуть забрати ці свої багатства зі собою. Це можна, якщо хто був в Єгипті або дивився якісь фільми про Єгипет, то пам'ятаєте, там такі стоять піраміди, де поховані фараони. І там вони поховані разом зі своїм багатством, зі своїм золотом, цінностями. Також там лежить навіть їхня прислуга. І я думаю, вони дуже розчаруються, коли попадали на небо, де це все не потрібно. Також цікава є фраза про верблюда, так? Що легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Вушко голки – це була назва однієї з брам в стінах Єрусалима. Дуже така вузька брама, крізь яку могли пройти лише люди пішо або верблюди без поклажі. Тобто, якщо верблюд був великий, наприклад, або він мав якісь зі собою там мішки, не знаю, що він не міг пройти. І Ісус, використовуючи цю метафору, наголошує на тому, що людина повинна збирати на землі дещо інше. І це аж ніяк не кількість
нулів в нашій кредитній карточці або вілла на Багамах. І хотів би вам поділитися своїм досвідом свого першого похорону, як я поїхав на похорон, і стоять люди, на мене дивляться, приїхав такий в чорній одежі. І, напевно, саме віруюча людина – це була та покійниця, яка лежала переді мною. І підходить до мене жінка, якась родичка цієї покійниці, і питає: «Оченько, скільки мені покласти грошей в могилу?» Я питаю ще раз, не зрозумів ваше запитання. Вона повторює: «Оченько, скільки грошей, от в мене от є гроші, скільки мені покласти туди?» І в мене зразу так, я жартома собі подумав, це, напевно, вона хоче дати хабарі святому Петру, щоб він прийняв цю душу до раю. Але сказав, що у вас є внуки? Вона каже: «Да». То, кажу: «Апостол Петро мені дзвонив, сказав, що ви їм цукерки купили». Тобто, дуже важливо, да, щоб ми розуміли, в якому світі ми живемо зараз. Зараз є дійсно таке язичництво, і дуже це бачимо під час похоронів, під час хрестин і так далі. Тому будьте обережні і маєте дійсно до цього критичне ставлення. В Біблії Ісус 20 разів повторює застереження щодо багатства. То я думаю, що це дуже така важлива настанова, що дійсно, якщо маємо дуже прив'язаність до багатства, то воно може зашкодити нам війти до Небесного Царства. Без сумніву, Ісус любив багатих людей. Він любив і кликав також їх зі собою. Він ніколи не вимагав, щоб вони кинули свої праці, кинули свої обов'язки, спалили це все і жили голі й босі. Але насправді багатство само в собі не є злом. Але якщо воно, наприклад, не було здобуто нечесним шляхом, або якщо, наприклад, ми вживаємо тільки для себе і не ділимося з іншими людьми, потребуючими, або, наприклад, якщо воно нам закриває серця, і ми не можемо побачити правдиві духовні цінності. І тому спастися може і багатий, і бідний, якщо вибере Бога, якщо вибере дійсно той скарб, те правдиве багатство, яке є в Бозі. Наступне питання, то вже цікавіше, що Петро, після того, як він відповів учням, Петро питає, послухайте: «Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде?» Можете собі уявити, це Петро, це перший з апостолів, це скеля, і питає, ну, іншими словами: «Господи, коли вже ти нам заплатиш? Коли вже буде щось якесь прибуть для нас?» Це нормальне, звичайне людське питання, да, яке не також не обійшло найближчих учнів Господа. «Господи, ми ж робимо для Тебе, ми з Тобою ходимо, ми стілюємо з Тобою. Господи, непогано б уже мати б якийсь будиночок на березі моря, непогано б уже пілотки б новеньки би нам дати, ну і так на кармані витрати». Звичайно, я трошки зараз перебільшую, але дійсно ми теж часто попадаємо в таку найманську домовленість з Господом Богом. «Боже, я вже 20 років ходжу в цей храм. Кожен день відмовляю рожанчик, коронку до Божого милосердя. Даю пожертви на храм, на бідних. Молюся за померлих. Уже пора мені трошки розрахуватися. Можна якусь машину хорошу, зарплату трохи вища, ще краще посаду». Ну і так далі. Да? Тобто, звичайні людські прагнення, людські бажання. І наше мислення, брати і сестри, скероване завжди на сьогоднішній день. Тобто ми переживаємо завжди за сьогодні і тепер. І якби нам здається, ну, оці розмови про вічну радість непогані, такі розмови про рай, там, про це, але воно, це не можна взяти в руки, це не можна спробувати, це не можна купити, не можна продати, не можна поміняти. Нам би щось таке смачненьке поїсти. І брати і сестри, сьогодні хочу вас попросити, щоб ви підняли свої голови, також і я. Бо сам Господь обіцяє нам 100 разів більше, ніж гроші на карточці, які зменшуються, або автомобіль, який псується з часом. Ісус обіцяє нам життя вічне. Будемо там з Ним вічно радіти. Будемо також тішитися близькістю з нашим коханим батьком, також з Його неймовірною матір'ю,
з мужніми апостолами, а також всіма святими, які дійсно знайшли свої скарби, своє багатство. І Ісус теж би міг сьогодні нас всіх запитати. Кохані мої діти, я вам дав життя, подарував вам цей світ, прийшов до вас, віддав за вас життя, а ви мене питаєте, що будете з цього мати? Ісус просто дуже нас сильно любить. Настільки Він є милосердний, що не дивиться на нашу корисливість. Він просто допомагає нам поміняти свій акцент бачення нашого на щось невидиме, на щось святе, на щось вічне. Знаєте, якби життя складалося лише б з того, хто більше заробить, або хто б скоріше збагатиться, то воно б давно закінчилось. А Господь сьогодні говорить до нас: «Любі діти, подумайте про ваші душі, адже саме вони прийдуть до мене після земного життя. І чи буде в них щось, крім прив'язаності до земних багатств?» І сьогодні теж таке питання: чи варто інвестувати все своє життя в ці папірці, в цю груду будівельних матеріалів, в цю груду заліза? Те, чи ми користуємося на щодень, наші гроші, наші якісь, не знаю, кредити, які ми беремо, це все є лише засіб, а не ціль. Наша ціль – це небо. Наше помешкання в п'ятизіркових готелях отам на небесах, яке називається, готель називається «Царство Небесне». І невже не варто ризикнути і вибрати Бога, вибрати щастя, вибрати нагоду стати святим? Брати і сестри, земне життя наше дуже коротке, і ніхто не знає, коли воно закінчиться. Тому давайте не будемо втрачати надію на вічне спасіння. І закінчити сьогоднішні мої роздуми хотів словами, уривком з іншого Євангелія від святого Матея. «Складайте ж собі скарби, де ні міль, ні ржа їх не нищитимуть, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде твоє серце. Амінь».